під Новий рік усі чекають новорічні сюрпризи. Але що може бути кращим сюрпризом для справжніх стілів, аніж класні ігри? Але, на жаль, не всі наші глядачі можуть побачити нашу програму. І сьогодні я нагадую про найцікавіші ігри, які ми показували. Urban Strike. Буря у місті, яка увійшла до збірника разом із гонками, уявляє собою гру із популярної серії Strike. Визначити такий клас ігор можна як справжню стрілялку. Денді-варіант не дуже поступається сеговському, на якому, власне, гра з'явилася вперше. Бойові операції на вертольоті полюбилися багатьом і, здається, з часом тільки набирають популярність. Немає сумнівів, що і ця гра знайде свою аудиторію. Світовий чемпіонат Найджела Менса. Гра із збірника 2 у 1. Чудова розробка теми гонок у форматі 8-біт. Швидкість, вміння маневрувати і можливість позмагатися із справжніми асами крутих трас. Кого ж це не бабить? Недарма гра названа ім'ям одного з найвидатніших гонщиків, або, як їх ще називають, пілотів. Думаю, гра прийдеться до смаку багатьом шпілям. Street Fighter 2. Мабуть, чи не сама популярна іграшка для Денді нарешті отримала життя у другому варіанті. Покращилися графіка та саунд, гра стала більш динамічною. Гра для тих, хто вміє постояти за себе. На вас чекають безліч синців та поранень, але зібравши усю свою силу, ви зможете довести, що таке справжній чоловік. Ви зможете битися не гірше за Ван Дамма. Так-так, того самого Ван Дамма, відомого всьому світу спортсмена, який зіграв головну роль у одноіменній стрічці «Вуличний боєць». Франкенштейн Мері Шейлі. Тим, кому подобаються жахи, кращого шукати і не потрібно. Просто монстр на монстрі, жах на жахі. Усілякі представники темних сил не залишать вас у спокою і не сподівайтеся. Скелети та привиди, зомбі та інша чортівня. Усе це у грі, яка досить віддалено нагадує чи не найжахливішу книгу людства. Мабуть, всі колись чули про Франкенштейна, цього божевільного вченого, мозок якого народжував усілякі скажені ідеї. Потвори, створені ним, відрізняються винятковою огидністю. Втім, коротше кажучи, жахи є жахи. Франкенштейн є Франкенштейн. True Life. Якщо вихід стрічки з цією назвою став справжньою сенсацією, бойовик дуже сподобався, то поява цієї гри – справжній подарунок програмістів шанувальникам Арнольда Шварценеггера. Фактично, гра побудована на сюжеті кінострічки, і особливо розповідати про неї, мабуть, не варто. А що ж варто? А варто просто придбати цей картридж і зіграти. Відкрию ще один невеличкий секрет. Очікується поява подібної гри для Super Nintendo. Рік 1995 приніс ціле море найновіших класних ігор. Ці вісімці рік стілі опановували всі секрети та таємниці новинок. Але плі ігри, інтерес до яких не тільки не минає, а стає більшим, більшим і ще раз більшим. Саме про ці ігри у архіві, саме на переможця чекає чудовий приз.
Але сьогодні під новий рік, ну просто суперприз. Але про це пізніше. А зараз правильні відповіді на запитання минулого туру. Переможцем нашої передноворічної вікторини та володарем нашого суперпризу стає Олекса Гончарук зі Львову. А ось і він, наш новорічний суперприз. Просто фантастична ігрова електронна система Super Nintendo. А на фрагменти запитання, які ви зараз побачите, відповідати вам вже у новому 1996 році. Отже, увага! Перші фрагменти запитання на наступний рік. Смертельні поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки. Наші голоси ми зібрали суперхіт-парад 95. І зараз, саме під новий рік, суперхіти для Супер Нінтендо. Серед спортивних ігор найбільшу увагу привернула чудова гра «Хокей УН Грецькі». Weapon Lord став лідером сезону серед ігор одноборд. Рік 1995 став роком F-Zero серед ігор гонок. Серед іграшок, які шкілі називають бродилками, найкраща пригоди Бетмена та Робіна. І нарешті кращою у розряді військових стала гра Super Battle Tank 2. От і закінчилася остання в 1995 році програма «Грають усі». Я вітаю всіх шкілів, ваших батьків, дідусів і бабусь, взагалі усіх з новим 1996 роком. Бажаю вам щастя та здоров'я. До зустрічі у новому році. Бай!